Ще одна українка Марта Костюк пройшла в 1/16 фіналу, здолавши новозеландку Лулу Сан. Ну і просто зараз з нами на зв'язку із Парижа Ольга Ніколаєнко, прес-аташе Федерації легкої атлетики України. Пані Ольго, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Пані Ольго, якщо ви не проти, почнімо з гарячої новини, ну вона не зовсім гаряча, більше години, про те, що Яну Беломойну дискваліфіковано в маунтенбайку як колову чи кругову. Що сталося, якщо можна, що означає це для нашої спортсменки? Ну, це не зовсім дискваліфікація, просто є такі певні правила, але я говорила з Яною буквально перед цим ефіром, вона, на жаль, захворіла і ще 2 дні тому вона лежала в ліжку і не могла толком не встати. Але вчора вийшла на трасу, на тренування, проїхала хоча б одне коло, щоб трішки себе розкрутити. Тому, на жаль, вона була не в тому стані, в якому хотіла б тут бути. Це є 4-ті Олімпійські ігри. Ми знаємо, що Яна дуже сильна спортсменка. Її дуже багато моїх іноземних колег знають і запитували, чи вона виступатиме. А крім того, траса була дуже швидкісна, а Яна така, вона дуже мініатюрна дівчинка. Їй підходять траси, які складніші, де треба більше їхати вгору, набір висоти і так далі. Загалом, розумієте, чому я запитав? Тому що під усіма повідомленнями про цей випадок уже, я так розумію, що російські боти і всяке таке, і коментарі, і так далі. Я вас хочу запитати, а як би ви могли взагалі оцінити підготовку української збірної? Ну, тому що ми розуміємо, що готувалися вони в незвичних для звичайних олімпійських збірних умовах. Оскільки я працюю з легкою атлетикою здебільшого, як журналістка, я так лише постільки зараз, то я можу говорити про легку атлетів. По-перше, в нашому виді спорту ми дійсно дуже щасливі, оскільки президент світової легкої атлетики Себастьян Кое, він одразу ще в перші дні висловив чітку позицію, що росіян і білорусів у нас не буде в змаганнях, поки не закінчиться війна. І він усіляко підтримує, він був у Львові на чемпіонаті України з легкої атлетики кілька тижнів тому, також в Києві. І світова легка атлетика дуже допомагає Україні, вони фінансують багато зборів, змагань, європейська легка атлетика також і наша держава. Тому, звісно, це не те, що хочеться. З одного боку, у спортсменів топового рівня є збори за кордоном, з іншого – багато хто з них волів би виступати і тренуватися вдома. Та ж сама Ярослава Магучів, вона дуже любить тренуватися в Дніпрі, але вона не має цієї можливості, вона на 2 місяці може приїхати. Але коли часто старти, їздити з Дніпра за кордон зараз майже нереально. Тому все впливає, на щастя, як я сказала, за допомогою всіх, хто нас підтримує. У спортсменів є можливість виступати за кордоном. І останній передолімпійський збір наша команда проводить у Ватіні. Це таке невеличке містечко неподалік від Парижа. Вони там, більшість із них. Сьогодні приїхала перша група атлетів, і я говорила зі скороходками нашими, вони залишилися дуже задоволені збором, але як воно буде все на трасі, ми будемо дивитися вже по ходу. Чемпіонат Європи у нас був хороший, а сподіваємося, Олімпійські ігри теж нам дадуться ще навіть краще. Угу. Ну, якщо говорити про нашу збірну з легкої атлетики, зокрема, то які в нас зірки? Ну, ми знаємо пані Магучик, звісно. А хто ще? Та в нас, в принципі, команда зіркова, бо вони всі класні. Але, звісно, це Ярослава Магучих, Ірина Геращенко, Юлія Левченко, вся наша трійка стрибунку висоту. Марина Бехраманчук, на щастя, вона встигла відновитися після травми, як побачимо. Вона пропускала чемпіонат Європи, але це топова спортсменка, вона одна з фавориток з потрійного стрибка. Багато хто пам'ятає, певно, фініш Людмили Оляновської на чемпіонаті Європи, коли вона на самому фініші, спортивна ходьба, 20 кілометрів, обійшла іспанку. Це стало мемом, вже ще тільки не придумували на цю тему. Також Михайло Кохан, метання молота. Ще в нас є Артур Фельпнер, він дуже молодий спортсмен, йому лише 20, але для метання списа це взагалі мало. Але він потрапив на Олімпіаду, і в нього дуже хороші результати. Тобто я не кажу, що тут буде 100% медаль, але те, що він на Олімпіаді в такому юному віці, це вже дуже-дуже великий прогрес. І, звісно, наші, ледь не забула, 400 метрів з бар'єрами Анна Рижикова і Вікторія Ткачук. Віка була травмована, вона дуже великий шмат роботи не зробила, але все ж таки встигла відновитися, і вона теж буде виступати тут.
Пані Ольго, хотілося б ще запитати вас таке. Ну, ми знаємо, що безпрецедентних заходів безпеки вдалася французька сторона, приймаюча сторона. Як воно жити і знаходитися серед цих заходів? Чи вони відбиваються на якихось там, ну, я не знаю, на рутині, на розкладі спортсменів? Чи все організовано органічно і це непомітно? Я живу не в Олімпійському селищі, оскільки тут акредитована як журналістка, але у спортсменів там все має бути чіткіше, оскільки в них офіційні шатли. І, звісно, водії знають, якими маршрутами їхати, по-перше, по-друге, в них є дозволи спеціальні, куди вони можуть проїхати. Так само, як ми, медіа, їхали на церемонію відкриття, ми заїжджали в ті зони, в які не могли заїхати звичайні смертні, так би мовити. Це більше відбувається на житті звичайних людей, особливо мешканців парижан, мешканців Парижа. Тобто, от вони це відчувають, оскільки, щоб перейти, наприклад, з одного берега річки на інший, був період, коли потрібно було показувати ID або якось доводити, що вони живуть там. І це не просто забаганка погуляти вздовж Сени. Тобто, більше страждають вони, аніж ті, в кого є акредитації, хто є привілейованим, так би мовити. Пані Олю, дуже вам дякую за ваші коментарі, за ваші відповіді. Я для себе згадав теж час, коли в Києві питали ID при переході з берега на берег. Не дай Бог таких приводів. Ви знаєте, коли це було. Не дай Бог. Хай лучше, краще будуть Олімпійські ігри, правда? Я вам зичу усього найкращого. Я вам дуже дякую. Нашим спортсменам зичимо перемоги. Бачите, пальці схрестив. Бачу, ми сердечки їм покажемо. І сердечки, так. Дуже вам дякую. Ольга Ніколаєнко, прес-атташе Федерації легкої атлетики України з Парижа, де тривають Олімпійські ігри. Дякую.